Цей ранній овоч з'являється одним із перших, містить унікальний склад вітамінів, доволі популярний серед прихильників здорового харчування. Спаржа завойовує позиції на столах українців. Чому ж варто купити цю городину, знає Марина Михайловська. Посеред поля рядки непримітних зелених стебел. Це аспарагус або ж спаржа. Урожай збирають щодня, обережно відміряють стебла. Ті, що досягли 24 сантиметрів заввишки, зрізають спеціальним ножем. Іменно цей стебель, в принципі, наверное, ідеальний, да? Тому що він в міру толстий, в міру тонкий. 15 років тому Лариса завезла перші саджанці аспарагуса з Європи. Висадила трохи, щоб чоловік-швед міг ласувати улюбленим продуктом із власного городу. А тепер годують чи не всю країну. На полях вирощують не лише популярну зелену, а й білу спаржу для гурманів. Підкапую, підрізаю і потихоньку винімаю. От, а остальное я закапую, щоб на следующий раз було. Делікатесні паростки ховають від світла, бо спаржа дуже швидко втрачає аристократичну блідість. Практично ті ж корневі, що і зелені, тільки із-за того, що ми садимо такі от весною гряди, насипаємо якби землю на корні, вона прячеться в такі великі земляні домики і виявляється абсолютно білосніжна. Вирощування аспарагуса – справа кропітка. Розсади та обладнання дороговартісні, а врожай отримують лише на третій рік. Сезон спаржі – з квітня до червня. У цю пору час іде на хвилини. Одразу з поля її охолоджують, миють та сортують. Один час упущений времени – это один день уменьшения срока хранения данного продукта. Ось чому ціни на спаржу стартують від 150 гривень за кілограм. Страви з аспарагусом давно в меню найкращих ресторанів. Появи вітамінного овочу навесні чекають і звичайні домогосподині. Його їдять сирим, смажать, запікають і навіть готують десерти. Такі вітаміни, як А, С, Е, цинк, фосфор, калій, кальцій. Клітчатка допомагає нашому желудочно-кишечному тракту працювати нормально і також для роботи нашого серця і профілактика проти онкозаболівань. Насправді спаржа для українців – страва не нова. Її вирощували та вживали ще козаки, а називали овоч шпарага. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал «Інтер», Херсонська область.